Господині з усіх куточків Тернопільщини сьогодні на театральному майдані обласного центру пригощали усіх охочих під час фестивалю Різдвяної куті. Варимо ми спочатку її нарідко, водичка википає, потім беремо кожуха, замотуємо в кожух і вона там допріває. Якщо кутя вже випріла, ми потім варимо мак, тремо в макітрі мак, туди додаємо цукор, мед, горіхи і потім достаємо кутю в таку череп'яну макітру і заливаємо медом і з маком ту кутю. І ставимо її на покутю і приказуємо кутя, кутя на покутю, а узвар на базар. Кожна господиня має свій рецепт куті, а також різні примовляння. Здавна жінки, готуючи головну різдвяну страву, квокали, щоб кури неслися. Або ж закликали мороз у гості, аби був хороший урожай. Ми як несемо кутю на покутю, то кажемо: морози, морози, йди до нас кутю їсти, щоб він нам пшеницю не зморозив. Під час фестивалю Різдвяної куті у Тернополі можна було скуштувати не лише традиційну головну різдвяну страву, а й інші її види. До прикладу, господині з Монастирищини наварили куті лемківської. Вона суттєво відрізняється від традиційної, кажуть лемкині, бо готують її з пенцаку – перлової каші. Оскільки лемки мешкали в горах, а там пшениця була на вагу золота, то дозволити собі зварити на святу вечерю кутю з пшениці міг лише багатий газда. Тому традиційно лемки варили кутю з панцаку, додавали туди малину, яблука, сухофрукти. Найперше, за лемківськими традиціями, коли газдиня стає варити до куті, вона мовить «Отче наш». І коли вже кутя готується, то вона має готуватися в абсолютному спокої, злагоді і мирі. І бажано подумки говорити також «Отче наш», «Богородице». Коли вона вже практично на кінцевій стадії приготування, додається обов'язково свята водичка, оскільки кутя – це є головний атрибут святвечірського столу. Під час фестивалю куті Тернопільщина встановила рекорд України на найбільшу в країні макітру з кутею на 1300 літрів. На приготування такої кількості куті використали 300 кілограмів пшениці, 50 меду, 50 кілограмів маку, 50 горіхів, 30 кілограмів родзинок, стільки ж цукру. Дорогі краяни, хочу привітати вас з великими нашими різдвяними святами. З Новим роком вас вітаю. Всім бажаю міцного здоров'я, великого людського щастя вам, вашим родинам. Тернополяни та гості міста, які були на театральному майдані, могли безкоштовно скуштувати куті та гарячого узвару.